Ефірі першого ділового новини у студії Наталія Алієва. Вітаю вас. Україна висилає 13 російських дипломатів у зв'язку зі справою Сергія Скрипаля. Про це повідомив президент Петро Порошенко. Він наголосив, Росія вкотре підтвердила своє зневажливе ставлення не лише до суверенітету незалежних держав, а й до цінності людського життя. Глава держави наголосив, спільна відповідь Кремлю і надалі має бути рішучою та жорсткою для недопущення нових людських трагедій та забезпечення поваги до норм міжнародного права. А в українському МЗС заявили, російські дипломати, яких видворяють із України, це представники спецслужб РФ. Поміж тим, російські дипломати з усього світу повертаються додому. 60 росіян протягом тижня покинуть США. Про це повідомили в прес-службі Білого дому. 48 із них – співробітники посольства Росії, ще 12-ро – члени дипмісії в ООН. Окрім того, Вашингтон закриє російське представництво на Західному узбережжі. Йдеться про Генеральне консульство в Сіетлі. До аналогічних кроків вдалися в Євросоюзі. Росіян видворять одразу з 14 країн, повідомив президент Європейської ради Дональд Туск. Такий демарш США та ЄС пояснюють атаками на родину Скрипалів у Солсбері. На початку березня екс-розвідника з дочкою отруїли нервово-паралітичною сполукою. В Лондоні переконані, винних слід шукати в Росії. Від суботи на Донбасі почне діяти перемир'я. Про це йдеться в заяві ОБСЄ. Про нього напередодні домовилися тристороння контактна група в Мінську. В організації вже схвалили таке рішення. Утім, жодна з домовленостей про перемир'я на Сході досі не була дотримана. Російські найманці повсякчас їх порушували. Нагадаю, спостерігачі зафільмували наслідки останнього обстрілу Авдіївки та встановили, місто обстрілювали з окупованого бойовиками «Спартака» із застосуванням мінометів калібру 120 мм. У середу в Брюсселі пройде засідання комісії «Україна-НАТО». Про це повідомила віце-прем'єр-міністр з європейської інтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе. Там Україна зможе максимально представити основні положення національної програми на 2018 рік. Нагадаю, 24 березня президент Петро Порошенко анонсував зміни до Конституції для закріплення позиції членства України в НАТО та Євросоюзі. Внести зміни планує найближчим часом. Субсидії українцям цьогоріч перерахують у травні за неопалювальний період, а в жовтні – за опалювальний. Про це повідомляє Мінсоцполітики України на своїй сторінці у Фейсбук. У відомстві нагадують, щоб подати на субсидію від людини потрібна тільки заява на отримання державної допомоги. Розраховують розмір і доцільність нарахування допомоги із суми доходу конкретної особи. В Україні можуть обмежити висотні забудови, чиновники кажуть – така практика для країни надважлива, адже вирішить проблеми хаотичної забудови та сприятиме гармонізації міського простору. Детальніше про це у сюжеті. Україні потрібна європейська практика при плануванні території, насамперед будівництва. Про таке заявив міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ України Геннадій Зубко. Йдеться про так звані блакитні лінії міста. Вони забороняють забудовнику зводити висотки. Зараз в Україні встановлено лише так звані червоні лінії. Вони контролюють вулиці і дороги. І цього замало. Державний контроль на сьогоднішній день потребує такої, закриття прогалини. Ми зараз вже почали розмову з місцевим середуванням, тому що вони такого додаткового контролю не хочуть. Але з точки зору те, що будівельного напрямку, у нас залишається можливість на центральному рівні отримувати скарги на дії того чи іншого місцевого самоврядування і таким чином проводити перевірки. Ще один підводний камінь – генплани. Досі такий документ не прийняли навіть у столиці. Тому випадки скандальних забудов все частішають. Обходить бізнес стороною і децентралізацію. Адже містобудівна політика, яка нині в руках місцевої влади, не проводиться, кажуть гравці ринку. Водночас місцеві чиновники від проваджень відхрещуються. Мовляв, контролювати забудову на новій території не готові. Коли ми передаємо повноваження під місцеве самоврядування і коли ми перейшли до класу наслідків СС1, СС2, СС3, то дуже багато бізнесу записують в своїх дозволах СС3 для того, щоб уйти від місцевого самоврядування і перейти на центральний рівень.
Коли потім з'ясовується, а чому так, ну, можна було йти по СС2. Та ні, кажуть, СС2 – це потрібно з місцевої влади працювати, нам простіше так. Відтак, Україна для багатьох інвесторів так і залишається дикою територією. Нестабільна соціально-економічна і політична ситуація, непередбачуваність законів і тиску з боку органів контролю не додають нашій країні очок на міжнародній арені. Однак вихід є, кажуть чиновники. Передусім, треба змінити підходи до інвестування. В пріоритеті – безпека та боротьба з корупцією. Адже жоден розсудливий інвестор не заведе гроші в країну, з якої потім буде неможливо отримати їх назад. Якщо ми змінимо підходи і ми разом зможемо зробити так, щоб западні наші партнери, ті, які сьогодні хочуть вкладати кошти в нашу країну, зрозуміли, що в розрізі будівництва, ну, якщо ми кажемо про нашу сьогоднішню ситуацію, підхід змінений. Нині триває робота над впровадженням європейських директив та регламентів в українське законодавство. Це тривалий процес. Але в Мінрегіонрозвитку запевняють, найближчим часом норми таки запрацюють. Львівські митники перехопили контрабанду, партію бурштину масою майже 150 кілограмів. Громадянин України намагався незаконно вивезти товар до Польщі. На митному посту вибрав для проходження смугу спрощеного митного контролю, але викликав підозру. Під час огляду його автівки знайшли тайник із сонячним каменем. Бурштин і авто конфіскували. Більше як 60 людей загинули в пожежі торговельного центру в російському Кемерово. Десятки людей в важкому стані в лікарнях. За попередніми даними, зайнялося в батутній кімнаті, куди хтось із малюків міг занести запальничку. За фактом пожежі порушено кримінальну справу. Чотирьох людей уже затримали та допитали. Докладніше розкажемо в сюжеті. Так виглядає згори одна з центральних вулиць російського Кемерова. Тут напередодні, наче свічка, спалахнув великий торговельний центр «Зимова вишня». Пожежу, що почалася близько півдні, загасили тільки за добу. Одна з причин – невчасна реакція. 16:10 поступила інформація о задымлении в торгово-развлекательном центре на четвертом этаже, где находились детские игровые комнаты и находились кинотеатры. Кілька годин приміщення горіло без упину. Вже потім експертиза встановила, у будівлі не працювала система оповіщення. Їх вимкнув охоронець, щойно почув повідомлення про задимлення. А пожежні виходи були замкнені на ключ. У неділю в торговельному центрі було велелюдно. В кінозалі на горішньому поверсі група 12-річних школярів із області дивилася фільм, коли зрозуміла, назовні сталося лихо. Несила виламати двері зсередини, діти поспіхом дзвонили батькам. В інших відділах через надмірну задимленість нічого не було видно. У паніці деякі відчайдухи вистрибували з вікон. На ранок понеділка жертв налічують уже більше як півсотні. Ми обслідували всі 5 етажів торгового центру, продовжуємо розбір завалу на третьому етажі і організовуємо цілий комплекс мероприятий по освобожденню основних приміщень торгового центру від остатків обладнання, меблі, і там, де рухнули перекриття, осуществляється розборка завалу. Через трагедію на Кузбасі оголошено триденну жалобу. Десятки потерпілих досі в лікарнях, деякі у критичному стані. Біля центрів переливання крові у черги вишукуються охочі стати донорами. До Кемерово стягують усі наявні сили рятувальників і медиків. Сибірським регіональним центром для усилення групіровки, яка осуществляє ліквідацію последствий тяжелого пожару в торговому центрі в місті Кемерово, направлена групіровка, дополнительно 40 спасателів з необхідним обладнанням. З фактом пожежі слідчий комітет Росії порушив кримінальну справу. Передусім воліють з'ясувати, чому в центрі не дотримувалися елементарних правил протипожежної безпеки. За підозрою в службовій недбалості вже затримали і допитали чотирьох осіб. Серед можливих причин займання називають несправність проводки, хуліганство, підпал і нещасний випадок. Помер організатор найбільшої фінансової піраміди МММ Сергій Мавроді. Напередодні його шпиталізували прямо з автобусної зупинки. Випадковий перехожий викликав швидку. Мавроді скаржився на слабкість і біль у серці. Врятувати його не вдалося. Компанію МММ Сергій Мавроді створив 1989 року. Та спершу займалася торгівлею, а вже в 94-му році стала працювати як фінансова піраміда. На вудочку шахраїв попалися за рідними оцінками від 2 до 15 мільйонів людей.
На цьому все. Більше інформації для вашого бізнесу є на сайті fbc.net.ua. Лишайтеся з першим діловим та будьте першими. Щасти!